цю спільно із Академією Національної служби здоров'я України на тему роль Національної служби здоров'я України у трансформації системи охорони здоров'я. Ця лекція актуалізується в умовах викликів, з якими стикнулася національна галузь охорони здоров'я, в умовах переходу галузі на нові механізми фінансування, зокрема університетські лікарні. Саме для того, аби ми з вами розуміли свої права та обов'язки в рамках програми медичних гарантій, основні етапи трансформації системи охорони здоров'я в умовах її реформування, складові системи фінансування охорони здоров'я, ми підготували цю лекцію. Рада представити вам нашого поважного спікера, керівницю Академії Національної служби здоров'я України Євгенію Мельник. Коротка інформація про Академію НСЗУ. Це структурний освітній підрозділ Національної служби здоров'я України. Діяльність академії спрямована на формування знань у сфері державних фінансових гарантій з надання медичних послуг, професійних та особистих навичок медичного та адміністративного персоналу, як надавачів медичних послуг та пацієнтів. Основним інструментом, через який академія реалізує свої освітні послуги, є платформа Академії НСЗУ, до якої ми активно просимо вас долучатися і отримувати нові та актуальні знання і професійні навички. Вона є офіційним провайдером безперервного професійного розвитку. Академія НСЗУ – це електронний майданчик, на якому розміщені онлайн-курси, вебінари, різноманітні медичні новини та інша корисна інформація про підвищення кваліфікації медичного та адміністративного персоналу. А зараз, шановна пані Євгенія, ми надаємо слово вам. Будь ласка, ми уважно вас слухаємо. Дуже дякую. Я хочу ще, вибачте, будь ласка, додати, що ми будемо чекати на питання, які можуть виникнути під час лекції, і спробуємо відповісти на них по закінченню лекції. Вибачте, дякую, будь ласка, вам слово. Дякую за представлення, вітаю всіх учасників. Я розпочну демонстрацію екрану. Скажіть, будь ласка, чи видно мою презентацію? Ще ні. Так, ще ні. Ще ні. Так. Так, видно, так. Так, і наскільки я розумію, слайди рухаються. Отже, я б хотіла розповісти сьогодні про Національну службу здоров'я України, про її основні функції, завдання, про програму медичних гарантій і про Академію НСЗУ. Сьогодні також був дуже цікавий вебінар годину назад, організований Національною службою здоров'я України, де виступала Наталія Кусак, голова НСЗУ, та заступниця голови НСЗУ Ірина Наташкевич. Я сподіваюся, що частина учасників були присутні на цьому вебінарі, і там дуже добре розповідалося саме про передумови медичної реформи, чому у нас взагалі змінювалися підходи до надання медичних послуг і, зокрема, до фінансування медичних послуг. Я ж не буду зосереджуватися на цьому детально, але єдине, що я б хотіла, скажімо так, підсумувати з попереднього вебінару, який, я сподіваюся, ви або подивилися, або зможете подивитися у записі, так це те, як взагалі була задизайнована нова система охорони здоров'я відповідно до тих змін, які ще в 2017 році були прийняті у вигляді закону. І дуже важливо акцентувати тут увагу на тому, що ті зміни, які закладалися, і те бачення, яке закладалося в 2017 році, воно актуально і зараз, в 2024 році. Отже, що було змінено ще в 2017 році з прийняттям закону? По-перше, був запроваджений єдиний національний платник у вигляді Національної служби здоров'я України. Що це значить? Якщо раніше медична допомога оплачувалася з різних бюджетів, які надходили у вигляді субвенції з Міністерства охорони здоров'я і розподілялися на більш ніж 1000 окремих бюджетів серед місцевих, обласних і інших рад, то зараз всі бюджети були об'єднані в один, і національний платник тепер виступає в ролі Національної служби здоров'я України.
Чому один згрупований і агрегований бюджет це краще, ніж багато окремих, оскільки на адміністрування різних бюджетів завжди потребується більше адміністративного ресурсу і фінансового, і людського. Адміністрування одного великого бюджету завжди потребує менше ресурсів. І другим важливим є те, що в межах одного великого бюджету є більше можливостей перенаправляти фінанси туди, куди вони дійсно потрібні. Наприклад, згадаємо початок 22-го року після повномасштабного вторгнення, наскільки в межах України відбувся рух внутрішньопереміщених осіб, і якби бюджети були фрагментовані так, як вони були між національними радами, а рух населення Україною був дуже-дуже змінений, то дуже важко було би перерозподіляти в тих умовах бюджети по тому, куди переїхали пацієнти. В межах єдиного національного платника це було зробити набагато простіше. Що було ще сплановано у 2017 році, це запровадження державного гарантованого пакету, який буде сплачений з національного бюджету. Про це я трошки детальніше розповім далі. Також важливим був поділ на платника. Дуже важливим був поділ на платника і надавача, а також управлінська автономія на рівні медичних установ. Прошу вимкнути мікрофони учасників, бо хтось розмовляє. Чому це важливо? Оскільки раніше платниками послуг виступали місцеві ради, які були в тому числі і власниками закладів, то виникав певний конфлікт інтересів, коли місцеві ради були зацікавлені сплатити своїм же закладам якомога більше коштів, вони були не зацікавлені там контролювати розподіл цих коштів, виконання і надання медичних послуг, оскільки чим більше коштів їх заклади отримують, тим менше доведеться дофінансовувати з місцевого бюджету. Зараз, коли відбувся поділ на платника і надавача, то платником виступає Національна служба здоров'я України, надавачами виступають заклади охорони здоров'я, які підпорядковуються місцевим районним міським і обласним радам, і, відповідно, вдається уникати конфлікту інтересів між платником і надавачем медичних послуг. Ще важливим було запровадження стратегічних закупівель медичних послуг замість постатейного фінансування. Про це також я детальніше розповім на наступних слайдах. Були запроваджені нові фінансові механізми оплати, були запроваджені повністю нові тарифи і методи оплати медичних послуг. І також завдяки цьому закону був покладений початок формування електронної системи охорони здоров'я як офіційного джерела фінансової та медичної інформації в Україні. Отже, на початку 2018 року була створена Національна служба здоров'я України. Що ж це за орган? В першу чергу, це центральний орган виконавчої влади, який оперує коштами державного бюджету. І там той бюджет, яким ми оперуємо, він так і називається програма медичних гарантій. Тобто повністю всі послуги, які ми оплачуємо, програма реімбурсації доступні ліки, повністю всі пакети, вони всі оплачуються з одного єдиного джерела бюджету програми медичних гарантій. Навіть якщо додаються нові пакети, нові напрямки, нові заклади, все це додається в межах єдиного бюджету. Ми координуємося Кабінетом міністрів через міністра охорони здоров'я. Як я вже казала, ми управляємо програмою медичних гарантій, проте не лише сплачуємо за медичні послуги, але також формуємо і розробляємо тарифи, коригувальні коефіцієнти, власне, пакети медичних послуг, вимоги, специфікації, умови закупівлі і взагалі стратегічні напрямки розвитку програми медичних гарантій в подальшому. Одна з головних функцій Національної служби здоров'я України є стратегічні закупівлі, про які ми ще окремо поговоримо, а також контрактування і контроль виконання умов договору, тобто моніторинг. І все це відбувається для того, щоб запроваджувати в Україні універсальне охоплення населення медичними послугами.
Що ж таке універсальне охоплення населення медичними послугами? Це є міжнародним уставленим терміном, який перекладається як Universal Health Coverage, і це є тим, до чого прагнуть більшість країн світу. Це означає вільний доступ пацієнтів до необхідних їм медичних послуг без зазнання фінансових труднощів. Тобто це означає, що пацієнти мають доступ до медичних послуг тоді, коли вони потребують в належній кількості і належної якості, і при цьому вони не зазнають фінансових труднощів. Для того, щоб запроваджувати універсальне охоплення медичними послугами в Україні, НСЗО працює в інтересах пацієнтів і не розділяє їх на окремі соціальні категорії. Тобто нас немає окремо медичних послуг для чорнобильців, немає окремих медичних послуг для депутатів чи якихось інших соціальних або інших категорій. Будь-який пацієнт може отримувати ті чи інші послуги, які він потребує, відповідно до тих підстав, які зазначені у пакетах медичних послуг. Ну, там, наприклад, за направленням чи без направлення. Але будь-який пацієнт, незалежно від своєї соціальної категорії чи інших ознак. Також важливим для універсального охоплення медичними послугами є трансформація медичної системи, яка надала можливість кожному пацієнту вибирати лікаря і медичний заклад незалежно від місця реєстрації чи проживання. Для того, щоб укласти декларацію або звернутися за стаціонарною допомогою, не потрібно це робити за місцем реєстрації або проживання. Також важливим є створення єдиного медичного простору. Це означає, що всі заклади є рівними для пацієнта в умовах програми медичної гарантії. Немає окремих лікарень для депутатів, окремих лікарень СБУ, окремих лікарень залізниць, української залізниці, ще чогось. Створюється єдиний медичний простір, де пацієнт може сам обирати, в який медичний заклад він звертається. І ще важливим є те, що НСЗО оплачує лікування медичним закладам, які обирає пацієнт, і державним, і комунальним, і приватним. Тобто всі надавачі медичних послуг в рівних умовах перед Національною службою здоров'я України можуть обирати ті чи інші пакети і отримувати однакове фінансування, незалежно від того, це державний чи приватний медичний заклад. Якщо подивитися на ту трансформацію системи охорони здоров'я, яка триває з 2018 року, то дуже багато чого сталося протягом цього часу. Національна служба здоров'я України була створена лише в 2018 році, але вже за декілька місяців вона провела першу хвилю контрактування, і буквально за 3 місяці від свого існування вона уклала 161 договір з першими закладами первинки, які повірили в реформу і стали такими собі чемпіонами реформи. А потім, звісно, більше набагато закладів приєдналися, але оці перші 161 заклад, це були саме тими першими закладами, які повірили в реформу, повірили в Національну службу здоров'я України. І, в принципі, зараз це досить популярними зразковими закладами, з яких потім інші заклади багато брали приклад. Тому тут дуже важливо було не боятися і розуміти про невідворотність тих змін, які починалися. Оскільки дуже багато закладів, скажімо так, старої системи, сподівалися на те, що всі ці зміни, як і багато інших, які планувалися в нашій країні, будуть ненадовго, буде відкат назад і ніякого НСЗО у вигляді єдиного платника не буде. Проте роки минали, і програма медичних гарантій набирала оберти. І в 2019 році дуже важливим було те, що програма реімбурсації «Доступні ліки» перейшла в управління НСЗО. Був запроваджений вперше в Україні електронний рецепт, і він почав діяти саме в межах доступних ліків. І також в цей рік був запроваджений пілотний проєкт в Полтавській області на рівні спеціалізованої медичної допомоги, саме завдяки якому вдалося опробувати ті механізми і ті підходи до фінансування спеціалізованої медичної допомоги, які потім в наступному році були поширені на території всієї України. І от у 2020 році, попри
ковід і карантин, програма медичних гарантій була поширена на всі медичні послуги, на всі види медичної допомоги і на всю Україну. Був запроваджений 31 пакет програми медичних гарантій, і бюджет становив 72 мільярди гривень. Чим хорошим ще є програма медичних гарантій? Тим, що вона завдяки їй виходить досить гнучко реагувати на ті виклики, які виникають. Наприклад, при появі ковіду були додані окремі пакети надання допомоги пацієнтам з ковіду. І гроші були перенаправлені саме в ті заклади, які першими почали надавати стаціонарну допомогу пацієнтам з ковіду. Були запроваджені окремі пакети з вакцинації від ковід і окремі пакети стаціонарної допомоги. Тобто в межах програми медичних гарантій виходить досить гнучко реагувати на ті виклики, які виникають, і направляти кошти саме туди, де виникає найбільша необхідність. У 2021 році кількість пакетів збільшується, додаються деякі послуги, також збільшується бюджет. А важливим в 2021 році було також перехід забезпечення інсулінами до НСЗУ. Інсуліни також увійшли в програму «Доступні ліки». Це був такий дуже великий потужний проєкт, адже дуже багато пацієнтів в Україні користуються цією програмою. У 2022 році бюджет також програми медичних гарантій зростає. І тут також, як і в 2020 році, довелося дуже гнучко реагувати на ті виклики, які виникли, і завдяки окремим пакетам підтримки закладів охорони здоров'я, які опинилися під окупацією, які були на територію бойових дій, і окремим іншим технічним пакетам вдалося підтримувати сталість системи охорони здоров'я і направляти кошти як туди, де необхідно було підтримати стабільність закладу під час ведення бойових дій, так і туди, куди перемістилася дуже велика кількість пацієнтів. В 2023 році також зростає кількість пакетів, але тут я хочу звернути увагу, що це не означає, що чим більше пакетів, тим краще, і що кількість пакетів постійно буде зростати в межах програми медичних гарантій. Це абсолютно не так. Насправді вважається, що дуже багато видів медичної допомоги і пакетів будуть в перспективі об'єднані, але оскільки щороку додаються нові і нові напрямки, як, наприклад, в 2024 році були додані напрямки з допоміжних репродуктивних технологій, а також з трансплантації, то це призводить до появи нових пакетів. Проте після того, як всі основні напрямки і види медичних послуг вже будуть охоплені програмою медичних гарантій, то далі почнеться вже їх, як би так, можливо, певна така трансформація пакетів відбудеться. І тут я просто хотіла ще раз наголосити, що це не означає, що чим більше пакетів, тим краще. Просто зараз, поки програма медичних гарантій формується, то вони постійно зростають. І це не означає, що якщо вони перестануть зростати, то це не буде означати, що послуг ставатиме менше, і пацієнти там не зможуть отримати якісь медичні послуги. Тепер я хотіла би поговорити детальніше про програму медичних гарантій, і цю розмову я б хотіла почати з такої дуже популярної проблеми, яка існує в більшості країн світу, як те, що ресурсів завжди і коштів завжди не вистачає. Жодна країна світу, навіть найбагатша, не може забезпечити своє населення абсолютно всіма медичними послугами, оскільки постійно виникають нові технології, нові лікарські засоби. І для того, щоб раціоналізувати використання наявних ресурсів, багато країн світу запроваджують у себе так званий гарантований пакет медичних послуг. Гарантований пакет, як ще англійською він означає benefit package, це є міжнародно усталеним терміном, який означає певний перелік медичних послуг, а також умов їх отримання, які надаються за кошти державного бюджету. І в Україні таким гарантованим пакетом є програма медичних гарантій, яка саме визначає ті послуги, ті лікарські засоби, які пацієнти можуть отримати за
державні кошти, а також умови їх отримання. І в програму медичних гарантій входять абсолютно всі види медичної допомоги: це первинна, екстрена, спеціалізована, також паліативна реабілітація, і окремо до програми медичних гарантій входить реімбурсація ліків, як ще називається ця програма, доступні ліки. Що важливо зрозуміти про програму медичних гарантій? По-перше, вона формується на основі певних пріоритетів, пріоритетних напрямків, які затверджуються Міністерством охорони здоров'я. Так, наказом від 2022 року затверджений перелік пріоритетних напрямків на 2022-2025 рік. В такі пріоритети входить первинна медична допомога та амбулаторні медичні послуги, екстрена допомога, якісна медична допомога, пов'язана з дітьми та материнством, охорона психічного здоров'я та реабілітація, профілактика лікування неінфекційних захворювань, запобігання поширенню інфекційних захворювань, а також доступність основних життєво необхідних лікарських засобів. Саме у відповідь на такі затверджені пріоритети і розробляються пакети послуг програми медичних гарантій і, відповідно, пріоритетні пакети, які саме відповідають на ці пріоритетні напрямки. Можна сказати, що програма медичних гарантій складається з двох таких основних частин. Це пакети медичних послуг, які є певним переліком медичних послуг і лікарських засобів, які гарантовані державою. Вони складаються з двох частин. Це обсяг послуг, тобто перелік тих послуг, які пацієнти можуть отримати за цим пакетом, і вимог до закладу, які такі послуги надає. Це певні вимоги до надання медичних послуг, умови закупівлі, наявність фахівців, наявність обладнання, наявність медичних ліцензій. Будь-хто бажаючий може ознайомитися з такими пакетами медичних послуг на офіційному веб-сайті Національної служби здоров'я України. Другою складовою програми медичних гарантій є порядок її реалізації. Він щороку затверджується постановою Кабінету міністрів України, і він визначає усі тарифи та особливості закупівлі медичних послуг у закладі. Тобто, якщо є питання, що потрібно для того, щоб укласти договір, які тарифи, які оплати, як отримують кошти заклади, це все міститься в постанові, яка щороку затверджує порядок реалізації програми медичних гарантій на певний рік. На 2024 рік це постанова Кабінету міністрів України від 22 грудня 2023 року, номер 1394. Рекомендую всім ознайомитися з цим документом. Це один з найважливіших документів, який дає розуміння про програму медичних гарантій. От ми повертаємося до питання, яке я казала, що є однією з основних функцій Національної служби здоров'я України, а саме стратегічні закупівлі. Що ж це за таке поняття? Це означає, що на відміну від утримання закладів, як це було до медичної реформи, коли заклади отримували кошти в залежності від того, скільки ліжок вони мають, який штатний розпис вони мають, скільки вони мають відділень, палат, поверхів, зараз кошти закуповуються, так би мовити, проспективно саме у тих закладів, які відповідають певним вимогам, саме ті послуги, які потребує населення, і саме за тими фінансовими механізмами, які визначає уряд. Тобто тут дуже важливо давати відповідь на три питання, які є основними питаннями стратегічного закупівельника. Що ми закупляємо, тобто які послуги ми закупляємо, у кого ми закупляємо, тобто які мають бути вимоги до закладів, щоб ми закупляли ці послуги, і як ми оплачуємо ті чи інші послуги. І відповіді на ці три питання, власне, містяться у пакетах медичних послуг, адже те, що ми закупляємо, це, власне, специфікації, тобто той обсяг медичних послуг, який гарантується пацієнту, у кого ми закупляємо, є вимогами до надання послуг до надавачів, і те, як ми оплачуємо ці послуги, визначається типом тарифу і, власне, тим тарифом, який затверджений Кабінетом міністрів України.
Тобто, щоб ще раз підсумувати, що таке стратегічні закупівлі, це коли ми оплачуємо не так, як склалося історично, не так, як необхідно для того, щоб заклад просто утримувався, а по факту надання тих чи інших послуг закладом, саме тим закладам, куди звертаються пацієнти. Тобто тут спрацьовує принцип «гроші йдуть за пацієнтом», плеті заклади, до яких звертається більше пацієнтів, які надають більше медичних послуг, отримують більше коштів, ніж ті заклади, до яких пацієнти не доходять. Дуже коротко скажу про типи тарифів, які існують в програмі медичних гарантій. Чесно скажу, що це важка тема, і тут можна окрему лекцію читати саме про підходи до фінансування медичних послуг. Проте для того, щоб коротко надати певне розуміння цього питання, я розкажу про те, що є 5 основних типів тарифу, які застосовуються в Україні і в більшості країн світу для оплати медичних послуг. Такими тарифами є капітаційна ставка, яка вам відома по первинній медичній допомозі, але не тільки. Там оплата відбувається за одного пацієнта. Тобто ви знаєте, що за кожну декларацію заклад отримує певні кошти. При тому, незалежно від того, пацієнт звертався, не звертався, скільки разів звертався, тобто є певна оплата за одного пацієнта. Також є такий тариф, як ставка за пролікований випадок. Це тариф, який використовується для стаціонарної медичної допомоги в Україні. Пролікований випадок – це певний комплекс наданих послуг в межах госпіталізації. І тут неважливо, пацієнт лежав тиждень, два чи місяць, якщо йому був наданий мінімальний необхідний обсяг послуг, і він був виписаний, заклад отримує гроші за такий пролікований випадок. Саме тут використовується така австралійська система діагностично споріднених груп, яка, власне, тестувалася в межах пілотного проєкту в Полтаві у 2019 році. Це коли всі діагнози і всі інтервенції, які надаються в стаціонарних умовах, групуються у певні діагностично споріднені групи за схожістю затрачених ресурсів та ресурсів і медичних, і лікарських. І в залежності від того, в яку діагностично споріднену групу пролікований випадок потрапляє, такі кошти і отримає заклад. У постанові Кабінету міністрів про програму медичних гарантій міститься цілий величезний додаток з переліком всіх діагностично споріднених груп з відповідними коефіцієнтами. Тобто є певна ставка за пролікований випадок, затверджена Кабінетом міністрів. І для того, щоб зрозуміти, як буде той чи інший стаціонарний випадок оплачуватися, необхідно перемножувати на ставку за пролікований випадок. Про це детальніше можна дізнатися на курсах Академії НСЗУ про відповідно діагностичні споріднені групи. І про наші курси я, в принципі, ще детальніше скажу далі. Ставка на медичну послугу є таким тарифом, який, мабуть, зрозуміти найпростіше. Це просто оплачується кожна надана послуга. Зараз такий тариф застосовується для ендоскопічних досліджень пріоритетних, а також мамографії. Які має негативні сторони цей тариф? Це те, що при запровадженні такого тарифу завжди буде зростати кількість таких наданих послуг. І його варто застосовувати саме для тих послуг, які є сенс стимулювати, як у випадку ендоскопічних досліджень та мамографії. Якщо ж запроваджувати такий тариф для інших послуг, наприклад, просто на амбулаторному рівні, то кількість консультацій, кількість лабораторних досліджень буде просто зростати в космічних числах, і жодного бюджету охорони здоров'я на таке не вистачить. Тому, як і цей тип тарифу, так і інші типи тарифу, вони мають певні плюси і мінуси, і дуже важливо розуміти, яку зміну поведінки надавача викличе застосування того чи іншого тарифу і, відповідно, застосовувати механізми реагування на таку зміну поведінки.
Ще одним типом тарифу, які застосовуються в багатьох пакетах медичних послуг, є глобальна ставка. Це певна фіксована сума, яка оплачується закладу за певний період за заздалегідь визначені послуги, за готовність їх надати. Так, наприклад, оплачуються амбулаторні послуги і багато інших пакетів. Це коли на основі даних за попередні роки визначається орієнтовна кількість наданих послуг закладом, і відповідно до його наданих послуг в минулому році, в минулому періоді, визначається певна глобальна ставка на весь рік на наступний період. Тобто це є найбільш подібним до старого типу фінансування, до історичного бюджету, коли заклад з року в рік отримував фіксовану однакову суму коштів. Єдине, що тут враховуються показники минулих років для того, щоб таку глобальну ставку обрахувати. І останнім типом тарифу є ставка за результатами виконання умов договорів. Вона застосовується зараз на первинному рівні медичної допомоги за досягнення певних визначених показників надані медичних послуг, наприклад, досягнення певних рівнів вакцинації. Вибачте, досягнення певних рівнів вакцинації, якщо такі рівні досягаються, то заклад охорони здоров'я відповідно отримує додаткове фінансування. Коли ми говоримо про фінансування закладів охорони здоров'я і про тарифи, дуже важливо, я б хотіла зосередити увагу на такому важливому моменті. Реформа фінансування значним чином змінила підхід до фінансових стосунків між платником і закладом. Зараз це нові фінансові відносини, які пов'язані з оплатою за фактично надані медичні послуги або готовність їх надати відповідно до даних в електронній системі охорони здоров'я. Проте фінансові відносини, які залишилися всередині закладу, вони не були змінені значним чином. Заклади охорони здоров'я зараз стали автономізованими. Вони стали некомерційними комунальними підприємствами. Відповідно, вони самі вправі розпоряджатися тими коштами, які вони отримують від НСЗУ і від інших джерел фінансування. Відповідно, для того, щоб якось унормувати фінансові відносини між працівниками і закладом, ми рекомендуємо укладати колективні договори між закладами та працівниками. Бо дуже часто ми там читаємо коментарі в соціальних мережах про те, що НСЗУ не сплатило зарплату якому певному лікарю за те, що НСЗУ там не доплачує лікарям, або там невчасно виплачує зарплату, або виплачує низькі зарплати. І тут я хотіла ще раз звернути увагу на те, що НСЗУ не має безпосереднього відношення до зарплат медичних працівників, і тут дуже важливо укладати саме колективні договори, які б встановлювали ці правильні фінансові відносини в залежності від того, ну, можливо, в залежності від певних індикаторів тієї ж роботи лікарів. На первинці колективні договори є зараз дуже популярними. Там простіше прив'язати зарплати лікарів, наприклад, до кількості укладених ними декларацій. Але на вторинці також можливо укладати колективні договори. Наприклад, на наших дашбордах, аналітичних панелях, про які я скажу трошки пізніше, є інформація про те, скільки який заклад отримав коштів від Національної служби здоров'я України за тим чи іншим пакетом. І якщо, наприклад, лікар працює в інсультному відділенні, і він бачить, скільки його заклад отримав коштів за інсультним пакетом, то це є важливим аргументом в його переговорах з керівництвом закладу стосовно укладання колективних чи індивідуальних договорів і фіксації якихось своїх результатів, які впливають потім на заробітні плати.
Тому такий мій невеличкий відступ від програми медичних гарантій був пов'язаний саме з тим, що реформа фінансування вона саме змінила фінансові стосунки між НСЗУ та закладами, але в руках лікарів і інших медичних фахівців саме змінювати ці підходи у себе всередині закладу. Тепер я хотіла розказати ще про одну важливу складову програми медичних гарантій, а саме це програма реімбурсації «Доступні ліки». Вона прийшла до адміністрування Національної служби здоров'я України у 2019 році. І в постанові Кабінету міністрів України, який визначає програму медичних гарантій, також міститься перелік лікарських засобів та медичних виробів, які підлягають реімбурсації. Основним стратегічним баченням цієї програми є доступність якісних лікарських засобів для пацієнтів з хронічними захворюваннями під час амбулаторного лікування. Тобто тут є важливими два нюанси. Це те, що така програма розповсюджується саме на амбулаторне лікування пацієнтів, і те, що вона охоплює основні хронічні стани, через які, власне, пацієнти і зазнають найбільших фінансових труднощів. Як відбувається механізм взаємодії всередині програми реімбурсації? Лікар призначає певні лікарські засоби, виписує електронний рецепт. Пацієнт отримує такий електронний рецепт і звертається в аптечний заклад, який має договір з НСЗУ, за лікарським засобом. І тут важливо, що НСЗУ адмініструє весь цей процес від початку і до кінця, адже ми бачимо ті медичні записи, які лікар веде і якими він призначає лікарські засоби. Електронний рецепт також є частиною електронної системи охорони здоров'я, яку володільцем якби якої є Національна служба здоров'я України, і також аптечні заклади, саме які законтрактовані Національною службою здоров'я України, можуть відпускати такі лікарські засоби. Програма реімбурсації є успішним прикладом державно-приватного партнерства, адже більш ніж 90% законтрактованих Національною службою здоров'я України аптечних закладів є приватними. І це є хорошим знаком того, що НСЗУ є надійним партнером, в тому числі для приватних закладів. І станом на 2024 рік укладено 1346 договорів з аптечними закладами, і це майже 14 тисяч місць відпуску лікарських засобів по всій Україні. Програма реімбурсації постійно розвивається, її бюджет постійно збільшується. З кожним роком додавалися нові препарати і нові напрямки. У 2023 році такими новими напрямками стали імуносупресивні препарати для пацієнтів у посттрансплантаційному періоді, тест смужки для людей з інсулінозалежним діабетом. І це важливо, оскільки це були перші медичні вироби, які увійшли в програму реімбурсації, а також знеболювальні для паліативних пацієнтів. Наразі це більш ніж 500 препаратів, які пацієнти можуть отримати безкоштовно або з невеликою доплатою. У 2024 році не планується додавання нових напрямків реімбурсації, проте в межах існуючих напрямків буде зростання кількості лікарських препаратів, які входять у програму. Отже, ми поговорили про такий основний напрямок роботи Національної служби здоров'я України, як програма медичних гарантій. І я б хотіла ще коротко розповісти про такі дві важливі функції, як контрактування та моніторинг. Чесно скажу, що контрактування і моніторинг є такими складними темами, за якими можна читати окремі вебінари. Проте я постараюся розказати дуже-дуже про це коротко для загального розуміння. По-перше, все, що стосується контрактування, у нас затверджене постановою КМУ номер 410. Там повністю всі умови, які стосуються укладання договорів з Національною службою здоров'я України, чітко прописані. Також є постанова
яка визначає вимоги до надавача послуг, з якими НСЗУ може укласти договір. І там написано, що такими вимогами є такі, це загальні вимоги, оскільки потім в пакетах прописуються ще більш детальні вимоги, уже до кількості лікарів, обладнання, але є певні загальні вимоги, які обов'язкові для всіх, хто тільки думає про те, щоб укласти договір з Національною службою здоров'я України. Це є ліцензія на медичну практику, це необхідна матеріально-технічна база, в тому числі комп'ютеризація і підключення до ЕСОС, це доступність приміщень для пацієнтів з інвалідністю і маломобільних груп, і це є реєстрація юридичної особи, крім державної або комунальної установи, та фізичних осіб-підприємців. Тобто Національна служба здоров'я України на сьогодні може укладати договори лише з такими типами, як приватні заклади і комунальні некомерційні підприємства. За окремими пілотними проектами і за окремими рішеннями, чітко прописаними в постанові Кабінету міністрів, укладаються окремі договори з деякими державними закладами, як, наприклад, зараз по пакету трансплантація. Але це, скоріше, є винятками. І, в принципі, для того, щоб укласти договір з НСЗУ, потрібно от саме бути автономізованими. Зараз я уточнювала деяку інформацію наших юристів, що навіть деякі університетські клініки вже будуть окремо вноситися до там постановами Кабінету міністрів, до тих, хто може укладати договори з НСЗУ, але для цього потрібне власне рішення Кабінету міністрів України чи Міністерства охорони здоров'я для того, щоб ми мали можливість укласти такі договори. І от у нас станом на березень укладено майже 7 тисяч договорів з 3480 закладів, це без реімбурсації, це лише заклади охорони здоров'я, ФОПи і приватна власність. Як ви бачите, майже 500 закладів, які мають договори з НСЗУ, є закладами приватної власності, що означає, що умови, які пропонує НСЗУ, є досить ринковими та конкурентними. Я не буду детально зупинятися на тому, як укладаються договори. Я тільки коротко скажу орієнтовно, як відбувається це протягом року. Лише нещодавно був завершений процес контрактування на цей рік. Він загалом розпочинається з того, що розробляються медичні послуги, специфікації та умови закупівлі пакетів медичних послуг. Потім Міністерство охорони здоров'я погоджує ці специфікації та умови закупівлі, і після того, як вони погоджуються Міністерством охорони здоров'я, орієнтовно в жовтні, в листопаді формуються оголошення про укладання договорів. І вони розміщуються на офіційному вебсайті НСЗУ, в інших джерелах інформації. І тоді всі суб'єкти господарювання, які хочуть укласти договір з НСЗУ, вони подають свої пропозиції. Вони мають обов'язково показати інформацію про всіх своїх спеціалістів, про обладнання, для того, щоб фахівці Національної служби здоров'я України могли перевірити, чи виконують вони вимоги тих чи інших пакетів. Коли всі пропозиції подані, вони розглядаються, розраховується запланована вартість медичних послуг серед усіма проєктами договорів. І коли вже це все погоджено, то відбувається безпосередньо формування проєктів договорів та їх підписання. І от нещодавно, на початку року, таке формування договорів було і підписання відбулося стосовно договорів на 2024 рік. Іноді протягом року можуть відкриватися додаткові оголошення за тими чи іншими пакетами, якщо є необхідність збільшити кількість надавачів, якщо є потреба, якщо є інформація про те, що певні потреби населення не покриті, наприклад, в певних областях чи з певних пакетів, тоді відбувається відкриття додаткових оголошень, і протягом року також заклади можуть доукласти договори з Національною службою здоров'я України. Що важливо ще про контрактування і що пов'язано зі студентами-медиками,
Це те, що з травня 2022 року був запроваджений новий пакет медичних послуг, який полягає в забезпеченні кадрового потенціалу системи охорони здоров'я шляхом залучення лікарів-інтернів. Такі договори укладалися з надавачами комунальної та державної форми власності, які були затверджені Міністерством охорони здоров'я як бази стажування. На березень 2024 року таких було визначено 940 закладів, і з ними підписувалися договори. Суми договорів визначалися на основі кількості посад лікарів-інтернів та мінімальної заробітної плати. І важливою умовою було те, що у таких закладів повинен бути хоча б один договір інший за програмою медичних гарантій, щоб була, щоб, ну, щоб це свідчило про те, що вони надають медичну допомогу населенню за програмою медичних гарантій, і відповідно вони потребують підтримки у вигляді залучення лікарів-інтернів. Ще однією важливою функцією Національної служби здоров'я України є моніторинг. Моніторинг в розумінні Національної служби здоров'я України – це не про каральний процес, це про безперервне відстеження відхилень показників діяльності закладів від умов договору, надання зворотного зв'язку і вжиття заходів для усунення відхилень. Тобто тут є дуже важливими три складові. По-перше, те, що цей процес відбувається безперервно і перервно відстежуються показники діяльності закладів. Дуже важливим є постійна комунікація з закладами, якщо були виявлені якісь порушення, і разом напрацьовуються заходи для усунення цих порушень і для покращення надання медичних послуг. Тобто метою моніторингу є не виявити порушення і його порушника і його покарати, а саме вжити заходи для того, щоб покращити надання медичних послуг у цьому закладі. І основними принципами роботи моніторингового НСЗУ є те, що це відбувається саме в рамках договору про надання послуг. Тобто ми не контролюємо, не моніторимо загальну якість надання медичних послуг, а лише виконання умов договору, який з нами підписаний. Також це про прозорість та зрозумілість процедури для стейкхолдерів, для наших контрагентів, надавачів медичних послуг. І також це орієнтація на зміну поведінки надавачів послуг. Тобто це є основним завданням, саме покращення їх надання ними послуг, а не накладання якогось штрафу чи розірвання договору. І оскільки моніторинг у нас стосується саме виконання договорів, то все, що стосується моніторингу в НСЗУ, детально прописано в постанові номер 410 про договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Які мої ще цілі моніторингу в НСЗУ? Це, як я казала, це покращення діяльності надавачів медичних послуг, покращення послуг, які вони надають населення за договорами, це підвищення ефективності використання бюджетних коштів, удосконалення програми медичних гарантій, підвищення якості інформації в електронній системі охорони здоров'я, адже моніторинг відбувається в тому числі автоматичний тих даних, які вносяться в електронну систему охорони здоров'я. Якщо ми бачимо там неточності, то спочатку ми з'ясовуємо, чи не було якихось помилок щодо внесення інформації, оскільки це є новим для лікарів, і дійсно трапляються помилки з вносенням інформації, а не якесь навмисне ненадання послуг або там фальсифікація якихось даних. Також цілями моніторингу є виявлення недоліків системи надання медичних послуг, підвищення її прозорості і попередження потенційних порушень з боку надавачів. Дуже важливим для Національної служби здоров'я України є прозорість даних.
І для того, щоб демонструвати усі наші дані, з якими ми працюємо, звісно, що знеособлені дані, ми розробляємо велику кількість різних аналітичних панелей та дашбордів для того, щоб будь-хто бажаючи, це керівник закладу, це лікар чи це пацієнт, міг ознайомитися з основною інформацією, яка стосується програми медичних гарантій. У нас на сайті міститься окремий розділ, який називається «Є дані», де міститься на сьогодні це 30 дашбордів, які охоплюють різні рівні медичної допомоги, і на яких можна знайти інформацію про те, де який договір укладений, де скільки зареєстровано лікарів, які статистика поданих декларацій, і так можна, наприклад, з легкістю знайти собі лікаря, який ще не набрав, наприклад, оптимальну кількість декларацій, а продовжує їх набирати, знайти вільного сімейного лікаря і записатися до нього. Тут є інформація про ведення основних медичних закладів. Висновків, наприклад, також є окремий дашборд, який стосується надання послуг з психічного здоров'я. А це окремо там є інформація про всіх надавачів медичних послуг, які мають договори за різними пакетами за напрямком психіатричні медичні послуги, і також окремо реабілітаційний дашборд, наприклад. Нещодавно був проведений дуже детальний вебінар за участі керівника аналітичного управління, де він розповідав, як користуватися тим чи іншим дашбордом, дуже детально розповідав про те, як вони формуються, як вони можуть бути використані керівниками закладів, лікарями, представниками органів місцевого самоврядування і пацієнтами. Внизу ви бачите посилання на цей вебінар, тому дуже рекомендую знайомитися з вебінаром, де набагато детальніше розповідається про наші електронні дані. У вигляді таких карт, наприклад, можна побачити, де надаються ті чи інші послуги за якимсь певним напрямком, за якимсь певним пакетом, знайти основну інформацію про надавача медичних послуг, наприклад, які найближче до вас, надає ту чи іншу медичну допомогу. Це кінець частини моєї презентації, яка стосується Національної служби здоров'я України. І зараз я б хотіла ще трошки розповісти безпосередньо про Академію Національної служби здоров'я України, яку я маю честь представляти. Як вже було сказано на початку, Академія НСЗУ є навчальною платформою для обміну знаннями, досвідом і підвищенням кваліфікації лікарів, медичного та адміністративного персоналу. Ми є структурним підрозділом Національної служби здоров'я України. Ми були засновані в 2019 році саме як майданчик для обміну знаннями, досвідом та компетенціями як серед надавачів, так і користувачів медичних послуг в Україні. Ми велику увагу приділяємо нашим комунікаціям, тому ми маємо багато каналів комунікації з великою кількістю підписників і запрошуємо вас також підписатися на наші канали комунікації. Станом на кінець 2023 року ми мали більш ніж 220 тисяч зареєстрованих користувачів на нашій платформі. І всього було сформовано 288 тисяч сертифікатів. Це дуже потужні результати нашої команди. І зараз доступно близько 40 онлайн-курсів у нас на платформі. Звісно, найбільшою кількість користувачів нашої платформи – це лікарі, а також інший медичний персонал. Проте серед користувачів нашої платформи є також і управлінці, і немедичний персонал, пацієнти в тому числі. Що таке Академія НСЗУ і які вона має переваги? По-перше, нашою перевагою є дистанційний формат навчання, що дозволяє проходити курси в будь-який зручний час. Всі навчальні проекти від Академії НСЗУ є безкоштовними і містять цінну інформацію від найкращих експертів, як українських, так і міжнародних. У нас на платформі представлено багато унікальних курсів про електронну систему охорони здоров'я,
та електронні медичні записи, власне, від розробників ЕСОС. Всі наші курси гарантують вам отримання сертифікату з балами ВПР, як вже було сказано. І крім курсів для підвищення професійних якостей, у нас також є багато курсів для розвитку, так би мовити, м'яких навичок, soft skills. Отже, які курси у нас можна знайти на платформі Академії, наприклад, для розвитку професійних компетенцій? Це дуже популярні курси зараз з ведення поширених психічних розладів за методикою MHCAP. Цей курс складається з двох частин, там є два окремих курси. Це також реабілітаційні курси по застосуванню нової класифікації функціонування. Моніторинг ведення випадків сексуального домашнього насильства, лікування пацієнтів з черепно-мозковою травмою і багато інших курсів, які стосуються саме розвитку професійних компетенцій медичних фахівців. Також є ряд курсів, які стосуються безпосередньо ведення електронних медичних записів. Це курси про електронний рецепт, про кодування за системою діагностично-споріднених груп і окремо про кодування травм. Це вакцинацію, медичні висновки, а також ряд курсів, які стосуються ведення електронних медичних записів за різними програмами реімбурсації. Також, як я казала, у нас є ряд курсів для розвитку м'яких навичок. Один з таких курсів – це великий курс, який називається «М'які навички лікаря ПМД». Але відразу скажу, що він може бути корисний не лише для лікарів ПМД, оскільки такі навички є важливими для всіх лікарів. Це такі навички, як спілкування з пацієнтами, етика та повага, робота в колективі, стресостійкість. Тобто це великий курс, який детально розповідає про те, як лікарям та іншим медичним фахівцям розвивати в собі такі навички. Серед інших курсів, які також про розвиток м'яких навичок, це про управління конфліктами, про професійне вигорання, про спілкування з пацієнтами, про комунікацію закладів охорони здоров'я і так далі. Важливою складовою всіх наших навчальних курсів, як я казала, є сертифікат. Після успішного проходження курсу, після успішного складання фінального тестування, ви можете отримати сертифікат, який містить відповідну кількість балів ВПР. А також, я думаю, що для тих, хто ще навчається в медичних закладах, в закладах медичної освіти, це може бути важливо також, наприклад, для самоосвіти. Наскільки ми знаємо, є певні вибіркові дисципліни, які ви повинні обирати в якості дисциплін самоосвіти, і дуже добре, якби серед таких курсів були також курси Академії НСЗУ, які могли бути зараховані вам, студентам, як самоосвіта. Але Академія НСЗУ – це не лише курси, це також різні роз'яснення, вебінари, посібник ПМГ, який містить дуже детальну інформацію про всю програму медичних гарантій. Це гід по програмі медичних гарантій для пацієнта, який в максимально доступній формі презентує ПМГ для пацієнта. Це також медичний подкаст з експертами з Німеччини. Це інструкції до інформаційної системи НСЗУ на базі ЦАП, але це вже більше для закладів, які укладають договори з НСЗУ. Це різна інформація про співпрацю з закладами медичної освіти та стажування студентів і інші корисні матеріали та ресурси для медичних працівників. Наприклад, у нас є окрема сторінка про ПМГ, де містяться різні вебінари та інші навчальні матеріали, які дають відповіді на багато запитань стосовно програми медичних гарантій. І, як я вже казала, у нас сьогодні стартувала дуже важлива серія вебінарів НСЗУ «Доступне про складне», де студенти закладів медичної освіти є однією з основних цільових аудиторій. Саме для них ми намагаємося пояснити складні речі про НСЗУ, про програму медичних гарантій, доступно і простими словами. Тому запрошую ще раз переглянути, якщо ви не дивилися сьогоднішній вебінар, і слідкувати за нашими
за нашими каналами комунікації, щоб не пропустити наступні вебінари. Ще коротко скажу про стажування в Академії НСЗУ, адже до завтра ми приймаємо ще резюме та мотиваційні листи для наступного набору стажування. У нас був один набір стажування восени, і зараз триває другий набір стажерів. Вони вже проходять стажування протягом більше ніж місяця. Ми з ними багато спілкуємося, зустрічаємося, розповідаємо дуже багато цікавих речей. Вони нам допомагають в наших проєктах, в тому числі, наприклад, вони залучалися до написання гіду для пацієнта по програмі медичних гарантій 2024. Тому це таке дуже цікаве практичне стажування в Академії НСЗУ. Хто ще не направляв нам резюме і хоче спробувати, будь ласка, направляйте резюме та мотиваційні листи на адресу Департаменту управління персоналом Національної служби здоров'я України. Все це було б неможливо без наших партнерів. Це велика кількість міжнародних організацій, державних органів, установ, інших громадських об'єднань, з якими ми співпрацюємо і створюємо разом наші навчальні проекти. І для того, щоб бути в курсі всього, що у нас відбувається, залишайтеся на зв'язку на різних наших каналах комунікації, підписуйтеся на зручний для вас канал. І, в принципі, з мене все. І я готова відповісти на ваші запитання. Дякую, шановна пані Євгенія, за таку змістовну, корисну і різнопланову лекцію, яку ми сьогодні від вас почули. Наш університет радий активно співпрацювати з Академією НСЗУ за різними напрямками. За цей освітній рік хочу зауважити, що вже 3 студенти пройшли відбір на стажування в НСЗУ. Запрошую інших студентів теж активно долучатися до цієї співпраці. Зараз у нас є декілька питань, якщо можна, якщо пані Євгенія буде дає згоду, то ми попросимо її відповісти на ці питання. Я зачитаю ці питання, які є. Так, так, пані, є у вас час трошки? Так, так, так. Професор Бірюков задає питання. Шановні учасники, дякуємо за цікаву інформацію. Скажіть, будь ласка, який відсоток від вашого бюджету спрямовується на первинну медичну допомогу та паліативну допомогу? Якщо ви можете це питання. Ви знаєте, я зараз таку інформацію не скажу, але я можу перепитати зараз швиденько в своїх колег, і я думаю, що протягом того, як я буду відповідати на інші питання, вони мені встигнуть відписатися. Дякую. Керівник нашого навчального відділу, професор Анненкова, задає питання, чи планує Академія НСЗУ розроблення курсів саме для лікарів-інтернів та здобувачів освіти старших курсів закладів вищої медичної освіти? Тут я хотіла уточнити, що саме мається на увазі під таким спеціальним курсом, адже всі наші курси, які представлені на платформі Академії НСЗУ, вони доступні як студентам, так і викладачам, і будь-кому бажаючому. Якщо цікавлять якісь конкретні теми, то ви, можливо, уточніть, але, наприклад, зараз ми працюємо над двома курсами, які можуть бути цікаві саме для студентів та інтернів. Перший курс – це дуже великий курс про електронні медичні записи, де будуть відповіді повністю про все, що стосується електронної системи охорони здоров'я та електронних медичних записів, оскільки інші курси про ЄМЗ, ну, вони якби стосуються певних пакетів, певних напрямків, певних інструментів, а зараз ми хочемо зібрати все докупи, якби і цей курс буде цікавий в тому числі студентам та інтернам. І другий курс, який ми плануємо запустити саме з такою основною цільовою аудиторією, як студенти та інтерни, це буде курс про, власне, про медичну реформу НСЗУ та програму медичних гарантій, в тому числі на основі тих вебінарів, які ми зараз проводимо, плюс там з додатковою інформацією. Тобто це для того, щоб
студенти, які випускаються з закладів медичної освіти, володіли основною інформацією про ті умови системи охорони здоров'я, які їх чекають після випуску із закладу медичної освіти. Дуже дякуємо. Так, ще одне питання від керівника нашого одного з університетських центрів. Чи визначений в рамках пакету оперативні втручання в стаціонарних умовах розрахунок послуг за високотехнологічні симультанні оперативні втручання? Чи враховується рівень кваліфікації лікаря, категорія, наукова ступінь та інше? Бо це університетська клініка і працюють співробітники університету. Кваліфікація лікаря у тарифах на за будь-якими пакетами медичних послуг не враховується. Створюються однакові тарифи і однакові умови надання послуг і закупівлі серед усіх закладів охорони здоров'я, визначаються умови до того, які повинні бути втручання надані, наприклад, за тим чи іншим, за той чи іншою нозологією. Наприклад, якщо у нас є пакет інсульту, там визначені певні дослідження, лабораторні, інструментальні, певні перелік інтервенцій і процедур, які повинні бути проведені пацієнту. І тут неважливо наукова ступінь чи категорія того лікаря, який проводить такі втручання, якщо вони були надані. Проте в межах деяких пакетів є підвищуючі коефіцієнти, які, скоріше, ну, які в основному стосуються наявності певних високотехнологічних втручань у закладі. Наприклад, в тому ж хірургічному пакеті є підвищуючий коефіцієнт саме за наявність більшої кількості фахівців, там серйознішого обладнання і надання допомоги у цілодобовому режимі. І саме за це надається додатковий підвищуючий коефіцієнт. Проте він надається не в залежності від того, чи це університетська, чи це районна клініка, чи це міська, чи обласна, якщо вони якби продемонстрували, що у них є такі спеціалісти і таке обладнання. Це, власне, є одним із важливих принципів фінансування медичних послуг зараз в Україні, що створюються рівні можливості для всіх форм власності, для всіх рівнів надання медичної допомоги, якщо вони виконують якби ті мінімальні вимоги, які встановлені Національною службою здоров'я України, то вони можуть претендувати на ті тарифи, які затверджені Кабінетом міністрів України. Проте якби є, ну, постійно виникають ті чи інші пілотні проекти. Наприклад, зараз є пілотний проєкт з Феофанією, яка ще, ну, не є повноцінним учасником програми медичних гарантій, але там пілотуються деякі окремі пакети. Тому чи будуть окремі пілотні проекти з університетськими клініками і на яких умовах вони будуть, ну, я, на жаль, сказати не можу. Тобто на сьогодні таких доплат немає. Дуже дякую за відповідь. Питання від шановного проректора з лікувальної роботи та одночасно на зараз керівника кафедри офтальмології, шановний професор Венгер. Вона задає питання, чи планується корекція пакетів або формування нових пакетів для вузькоспеціалізованої допомоги, тому що вимоги для офтальмологічних послуг для пацієнтів з напрямку травматологія та ортопедія, нейрохірургія є специфічними і в загальні пакети з надання хірургічної допомоги не дуже вписуються. В деяких моментах вимоги зайві, в деяких недостатні. Якщо можливо, то... Ось, ну, те, що стосується пакетів за окремими напрямками, то так як я казала, що чим більша кількість пакетів, це не завжди добре, це вимагає дуже значних адміністративних витрат на укладання таких договорів і на відповідно потім моніторинг і аналітику за певними договорами.
Зараз окремі договори, наприклад, за інсультом, інфарктом, пологами та неонатальною допомогою, пов'язану з тим, що ці напрямки визначені як пріоритетні. Всі ж інші стаціонарні випадки, вони об'єднані у два напрямки: вся терапія і вся хірургія. Окремо є хірургія одного дня. І таким чином сформульовані вимоги, максимально загальними речами, що можна було б застосувати для різних напрямків медичної допомоги. При цьому детально прописувати за кожним напрямком це навпаки ускладнювало і процес контрактування для закладів. А можна виключити? Хвилиночку, зараз ми вимкнемо хвилиночку. Те, що дійсно враховується як високотехнологічні втручання при певних офтальмологічних чи травматологічних, це все закладається всередину певної діагностично-спорідної групи. Тобто, Вибачте. дякую. Це закладається у певну діагностично-споріднену групу. Я не знаю, чи зможу зараз в двох словах якби пояснити, бо у нас на платформі Академії є цілий курс великий, який стосується діагностично-споріднених груп і як вони формуються. Але якщо коротко, в залежності від того, які діагнози має пацієнт, і основні, і додаткові, і які інтервенції йому було проведені, він потрапляє в цей пролікований випадок в ту чи іншу діагностично-споріднену групу. Відповідно, чим складніші діагнози, чим більша кількість супутніх діагнозів, і чим складніше втручання, тим вища буде діагностично-споріднена група, і тим вище буде відповідний коефіцієнт діагностично-спорідненої групи. Тобто тут потрібно саме працювати над правильним кодуванням такого пролікованого випадку, щоб він потрапив у відповідну високу діагностично-споріднену групу і врахував усі вартісні витратні матеріали і всі високоспеціалізовані втручання, які були застосовані. Але, як я сказала, що окремих спеціальностей пакетів це дуже значні адміністративні витрати і негативні сторони такого процесу, вони переважають ті позитиви, які несе за собою така фрагментація пакетів. Дуже дякую за відповіді, пані Євгенія. Дуже дякую. Я висловлюю подяку від усіх учасників сьогоднішнього заходу. Сподіваємося на активну співпрацю з Академією НСЗУ і будемо активно долучатися до заходів щодо неформального професійного розвитку також. Дуже дякую. Ще Так. якщо буде. Вибачте, не встигли мені колеги відповісти стосовно того, як розмежовується бюджет. Я думаю, що десь ця інформація навіть лунала в постах Національної служби здоров'я України. Вони дуже часто постять, скільки за яким напрямком коштів виділялося. Тому, можливо, треба на сторінці Національної служби здоров'я України трошки подивитися пости і про це почитати. На жаль, під рукою в мене зараз немає. Дуже дякую і сподіваємося на подальші зустрічі та співпрацю. Так, дуже дякую вам. На все добре. До побачення. До побачення.